Шановні пані та панове, вітаємо всіх прес-центрі Українського кризового медіа-центру та тих, хто дивиться нас онлайн. Ми продовжуємо свою роботу і тема наступної прес-конференції «Як Мін'юст незаконно приховує бізнес-реєстр». Сьогодні наші спікери – Надія Бабінська, координаторка ініціативи Open Up, Тетяна Олексіюк, медіа-юристка, адвокатка, Людмила Опришко, керівниця юридичного напрямку громадської організації «Платформа прав людини», та Сергій Мільман, директор «YouControl». Просимо до слова спікерів. Доброго дня, дякую дуже Українському медіа-центру за те, що надали нам платформу для того, щоб ми розповіли про нашу працю в напрямку відкритих даних. І сьогодні ми хочемо розповісти про історію доступу, боротьби за доступ до єдиного державного реєстру фізичних та юридичних осіб. Мене звати Надія Бабинська, я координаторка ініціативи, спільноти активістів, активісток, людей, яким небайдуже питання відкритості, відкритих даних, відкритого коду. І, власне, ми розуміємо, що єдиний державний реєстр фізичних і юридичних осіб – це є одним з базових реєстрів для подолання корупції, для розвитку бізнесу, для захисту бізнесу, захисту від рейдерських атак і таке інше. І це один з найважливіших реєстрів в державі, і тому доступ до нього саме у машиночитному форматі є надзвичайно важливим. Одначе, в нас є таке трошечки непорозуміння в тому, що таке відкриті дані, навіть серед людей, які представляють Міністерство юстиції України, чи серед спільноти, яка займається питаннями доступності і відкритості. І тому я от просто покажу кілька слайдів про те, що таке відкриті дані, що таке невідкриті дані і в чому різниця. Тож, зліва ми бачимо витяг, який можна отримати з сайту Мін'юсту на безкоштовний запит, ви просто вводите інформацію, наприклад, Міністерство юстиції України, і вам видає у відповіді інформацію про цю юридичну особу, і там близько, мені здається, 40 різних характеристик цієї юридичної особи. Це те, що можна отримати безкоштовно, кожна людина, зайшовши на сайт Мін'юсту. І багато людей думає, що от я як людина зайшла на цей сайт, зайшов на цей сайт, і я вже маю, це вже відкриті дані, це вже відкрита інформація, я можу цим користуватися, і вже все хорошо. Але насправді відкриті дані – це дані, які можливі до обробки електронними засобами, тобто машиною. Це машиночитний формат. І машина, коли ось ви її покажете, скажете працювати з ось таким одним витягом, то їй буде складно з ним працювати, окрім того, що для того, щоб будувати якісь сервіси, аналітику на основі даних, то потрібен великий масив цих даних. А через цей безкоштовний запит можна зробити, ну, людина собі робить там 1-10 запитів і все. Тобто те, що ви отримуєте з сайту Мін'юсту, це не є відкриті дані. Це є просто доступна, відкрита інформація, яку ви, як там, пересічний індивідуальний користувач-користувачка, можете собі використовувати в своїх розслідуваннях і таке інше. Але для того, щоб, наприклад, такі сервіси, як YouControl, як OpenDataBot, як Clarity, Суд на долоні і інші, які входять в ініціативу OpenUp, могли користуватися цими даними, вони мають бути представлені у вигляді відкритих даних, які ви бачите посерединці. Тут такі коди, так? Тобто це спеціальний формат даних, які може прочитати машина. І вже це є відкриті дані, і тоді їх може використовувати машина для того, щоб створити, і люди, які розуміються на програмуванні, там аналізу даних, вони можуть їх використовувати для створення різноманітних сервісів, аналітики, таке інше. Отож, зараз Мін'юст надає людям простим, так, які там не планують робити якісь сервіси чи аналітику, боротися з рейдерством і таке інше, можуть використовувати цей безкоштовний запит. Люди, які хочуть робити якісь сервіси, можуть отримувати доступ до даних у вигляді, доступ до відкритих даних. Тобто Мін'юст насправді оприлюднює відкриті дані, єдиний реєстр фізичних і юридичних осіб у форматі відкритих даних. Але, щоб ви розуміли, він оприлюднює лише 30% того, що ви можете побачити як пересічна особа через безкоштовний запит, роблячи цей запит один, чи два, чи 10 разів в день. Але ми розуміємо, що для того, щоб створити щось серйозніше, то потрібен доступ до всіх даних, а це більше 1 600 000, здається, запит. 1 600 000 юридичних і фізичних осіб-підприємців. Тобто наразі Мін'юст оприлюднює лише 30%, а як отримати інших 70%? Треба платити, і треба платити нормальні гроші для того, щоб отримати доступ до їхньої бази даних, для того, щоб створювати відповідні сервіси, аналітику і таке інше. І тому, власне,
ми зрозуміли, що з цим треба щось робити, тому що насправді, якщо інформація вже оприлюднена, то вона має бути і оприлюднена і в форматі відкритих даних. І ми з минулого року, з осені минулого року, почали, ми як спільнота ОПНА, почали боротьбу, писали різні звернення, запити, скаржилися Офісу Уповноваженого, намагалися мирним шляхом комунікувати з Міністерством юстиції, але побачили, що нас не чують, ба більше нам кажуть, що ми дуже неправі, от хочете отримати дані, будь ласка, купуйте, платіть там, я не знаю, Сергій більше розкаже, скільки коштує там доступ до 100% даних. От, і ми вирішили в грудні 2018 року піти до суду і захищати наше право на доступ до публічної інформації, яка міститься в єдиному реєстрі фізичних і юридичних осіб у форматі відкритих даних. Я нагадаю, це ось те, що в нас посередниці, тобто це те, що машиночитний може використовуватися електронними засобами, автоматизовано, може бути автоматизована обробка. І тут присутні і пані Тетяна Олексіюк, і пані Людмила Опришко, які надавали нам юридичну допомогу, за що ми їм дуже вдячні. Я думаю, пані Людмила може сказати, чому, власне, вирішили підтримати наш позов, тому що, власне, завдяки тому, що пані Тетяна включилася в роботу і представляла нас саме на суді, а нагадаю, що сам позов ми писали самостійно спільнотою, починали цю боротьбу, і дуже дякуємо, що пані Тетяна підключилася і дозволила нам відстоювати наше право. А як ми відстояли її, пані Тетяна розкаже пізніше. Пані Людмило, чому ви вирішили підтримати наш позов? Доброго дня всім. Справа в тому, що за будь-які права треба боротись, їх треба відстоювати. Інакше не буде руху вперед, і права таки будуть залишатись декларативними. І, власне, наша організація, платформа прав людини, якраз професійно займається, на професійній основі, займається відстоюванням прав людини, в тому числі правом на інформацію, і складовою частиною цього права є право на доступ до публічної інформації. І ми дуже вдячні таким активним журналістам, які, по-перше, знаходять такі цікаві кейси, а по-друге, не зупиняються тоді, коли виникають якісь складнощі, а починають активно боротись за свої права. І якщо, скажімо, є уже велика судова практика у справах про доступ до публічної інформації, які розглядають різні аспекти, навіть такі тонкощі, якщо таке суспільний інтерес, коли навіть у приватного розпорядника інформації ми можемо вимагати публічну інформацію. Проте справ, які були би пов'язані із доступом до відкритих даних, не так багато. А це дуже і дуже важливі справи. І, власне, через те, що ця справа має стратегічне значення, ми її включили до справ, які потребують дійсно правового захисту, правової підтримки. І завдячуючи нашим партнерам, британській організації MLDI, яка надала спеціальний фонд для підтримки таких стратегічних справ, ми змогли профінансувати і надати юридичну підтримку саме цій справі. Ми вважаємо, що ця справа дійсно є стратегічною, тому що від того, який буде результат розгляду, залежить і розгляд, подальший розгляд будь-яких аналогічних справ. Від цього залежить можливість доступу саме до того обсягу відкритих даних, який передбачений законом. А це і можливість проведення належної аналітики, це можливість в наступному надання тих сервісів, про які, я так розумію, будуть говорити ще сьогодні колеги. А це означає, що це буде впливати на наше життя, і воно повинно змінюватись на краще. Ми повинні дійсно створити державу в смартфоні і отримувати електронні послуги за допомогою такого права, як право на доступ до відкритих даних. Тому ми вважали і вважаємо, що ця справа є важливою, стратегічно важливою, і тому, власне, ми і надали таку підтримку, і дякуємо пані Тетяні Олексіюк, що вона погодилась вести цю справу в суді. Я сподіваюся, що вона зараз зможе детальніше розповісти, як відбувались суди, судові процеси і чого це вам коштувало, вартувало. Дякую дуже. В першу чергу хочу підтримати те, що сказала Людмила. Справа ця дуже важлива, і
Спостерігаючи масив судових справ, стратегічних судових справ у сфері доступу до публічної інформації, можна побачити деякі кластери, які проживають свою історію. Наприклад, колеги, які займаються доступом, знають, що зараз активно підійшли до Верховного суду і винесено багато рішень Верховного суду у справах, які стосуються суспільно значимої інформації. А от справи, які стосуються відкритих даних, ще тільки на своїх стартах. Вони ще всі у судах першої інстанції. От ми з Надійкою мали два таких сюрпризи у листопаді. Одна справа проти Міністерства юстиції, а друга справа проти Державної архітектурно-будівельної інспекції, які рішення по яких були винесені з різницею в тиждень одним і тим самим судом, але два діаметрально протилежні рішення. В одному ми активно боролися за підтримки платформи прав людини, боролися цілий рік і таки добилися до свого позитивного рішення. Хочу сказати, що рішення було винесене в дуже неочікуваній манері, тобто до останнього моменту, коли вже суддя навіть читав іменем України рішення, я не знала, яке буде рішення. Зазвичай я так відчуваю, яке, куди хилиться розгляд справи. В даному випадку бетл тривав досить такий довгий час із тим, що ми і відповідач подавали багато пояснень, намагаючись свою довести все-таки правильність своєї правової позиції. Я рада, що ця справа була виграна, тому що мені б хотілося, щоб рух стратегічних судових справ відносно відкритих даних відбувався саме в цьому напрямку. Декілька справ дійсно можуть задати тенденцію, і потім, коли вони всі сформуються, дійдуть до якісь із них дійдуть до Верховного суду, якісь ні, буде вже права позиція Верховного суду, на яку ми посилатимемося у судах нижчих інстанцій. Зараз, на жаль, я не можу у справі проти ДАБІ послатися на рішення Окружного адміністративного суду у справі проти Мін'юсту, тому що вони достатньо рівносильні. А коли буде права позиція Верховного суду, суду вже нам буде набагато простіше. Декілька слів про нашу правову позицію для того, щоб такий зробити невеличкий лікбез, який можна використовувати іншим активістам, тому що цих справ має бути більше. Перше, не забувайте про те, тому що вас весь час будуть від цього відводити при розгляді судових справ, що закон про доступ до публічної інформації, стаття 10 прим. 1, дає запитувачу право отримати цю інформацію як через оприлюднення, те, що відкриті дані оприлюднені на єдиному державному реєстрі, так і шляхом надання цієї інформації у форматі відкритих даних у відповідь на запит. Для мене ця норма в законі була настільки очевидною, що я не очікувала стільки перешкод у суді. Тобто мене весь час намагалися відвести від того, що ця інформація має надаватися у відповідь на запит, до того, що ну вона ж оприлюднена, ну що вам треба? От дивіться, будь ласка, беріть на єдиному державному веб-порталі відкритих даних, беріть на завдяки програмній оболонці єдиного державного реєстру. А мені весь час доводилося, як капітану очевидність, твердити, так ти не слухайте, ж дивіться, написано в нормі. Надається у відповідь на запит і оприлюднюється. Так от оприлюднюється, вибачте, окремо, а надається у відповідь на запит окремо. Не забувайте про те, що ця інформація є готовою, створеною і є у розпорядника без відносно наявності в нього оцього програмного комплексу, який обслуговує цей єдиний державний реєстр. Теж абсолютно очевидна річ, яку постійно доводилось доводити в суді. Та ні, чекайте, програмний комплекс окремо, інформація окремо, вона готова, доступна, давайте на запит. І отак от, по 5 разів подаючи пояснення, так чому ж ми це хочемо? Ще відводить увагу суду дуже те, що постанова 835, яка була у Надії на попередньому слайді, вона саме, і не забувайте про це, постанова Кабінету міністрів номер 835 про набори відкритих даних, які підлягають оприлюдненню. Знову включається слово «оприлюднення» і суд знову активно чіпляється за це слово. Ця інформація оприлюднена, беріть її, а мовляв, у розпорядника немає технічної можливості надати її вам у відповідь на запит. Це друга перешкода, яка зараз постійно з'являється у частині судових рішень по ДАБІ, таке у нас відмова у розпорядника, немає, мовляв, у нього технічної можливості надати це у відповідь на запит. І по кадастру теж, здається, у нас така сама є відмова, немає технічної можливості.
Закон України про доступ до публічної інформації. І колега із платформи прав людини, яка довго займається доступом, підтвердить, немає такої підстави у відмови в доступі до публічної інформації, як відсутність технічної можливості. Розпорядник спільно з запитувачем може докласти зусиль і пошукати технічну можливість. Таке саме питання і нам суд поставив. Ну то як вам розпорядник надасть, у нього немає технічної можливості? Кажу, вибачте, запитувачка доклала всіх зусиль, її попросили надати оптичний диск, вона його надала. Ми потім в ході судового процесу вдруге подавали запит і вдруге надавали носій. Хочете надати інформацію, ми вам навіть носій дамо. Давайте, вона у вас є, готова і доступна. І от на цих стовпах будували свою правову позицію, намагаючись не дати відхилити себе в бік, не дати завести себе у нетрі підзаконних нормативних актів, на затверджуваних Міністерством юстиції в процесі розгляду нашої судової справи і змінених Міністерством юстиції. Намагалися вести саме оцю лінію, яка дійсно виглядає простою, зрозумілою, відповідною до закону, але по ній мало судової практики, в тому числі така лінія не відображена ніяким чином у постанові пленуму Вищого адміністративного суду, якою переважна більшість судів керуються при розгляді справ з доступу, там взагалі ще на 16-й рік не було практики по відкритих даних, і тому ніяких навіть згадок про це немає. Намагалися вести цю лінію. Ну і останнє, що хотіла сказати, звісно, засмучує нас термін розгляду справи. Не втомлююсь повторювати, що як медіа-юристка я вважаю, що затягування судових справ є своєрідною формою цензури. Інформація отримана через навіть рік, а ми її ще не отримали, да, нам ще може, наша судова боротьба може продовжуватися, і ну, якби з моїх спостережень, таких дуже швидких емпіричних досліджень, середній термін розгляду судової справи в українському суді про доступ до публічної інформації судової справи десь 2,5 роки. В наших реаліях інформація, отримана через 2,5 роки, коштує нуль. Вона не впливає ні на яке прийняття рішень, ніким. Вона рівносильна тому, що її, якби її на самому першому етапі сказали, ні, ми вам її не дамо, от прямо в цензурованому вигляді не дамо і все. Тому це довга експертна дискусія, сьогодні ми її будемо теж з колегами продовжувати у стінах парламенту про те, що нам зробити, як нам зробити, щоб інформація була доступна, швидко, якісно і в повному обсязі. Дякую дуже. Я просто лишень додам, що зараз триває тиждень прав людини і право на доступ до публічної інформації, в тому числі у форматі відкритих даних, це є правами людини так само. Я хочу ще повернутися, що ми саме оскаржували в суді. Ми оскаржували не те, що Мін'юст нам не надав інформацію, бо вони нам надали інформацію у форматі відкритих даних, але ще раз нагадую, лишень 30%. Тобто, окрім замість того, щоб надати нам весь реєстр, нам надали лишень 30%, посилаючись на свій внутрішній наказ, який носить інформативний характер, який чомусь перевищив навіть закон України про доступ до публічної інформації, обмеживши наш доступ до реєстру фізичних і юридичних осіб, чи ЄДР, як ми його називаємо. Тобто Мін'юст наголошував на тому, що вони своїм інформативним документом мали право і мають право досі, починаючи з 16-го року до грудня 2019 року, вони обмежують наше право на доступ до інформації єдиного державного реєстру фізичних і юридичних осіб у повному обсязі. Вони надають нам цей огризок 30% і кажуть, що ми відкрили вам дані, будь ласка, користуйтеся. Це такий дуже класичний приклад open-washing, як ми його називаємо. Тобто Мін'юст отримує якісь нагороди про відкритість і таке інше. Так, вони роблять шляхи до відкритості. Дійсно відкриваються якісь реєстри, але відкриваються ось так частково. Так? Тобто тут ми бачимо 30% лишень, а інші 70%, будь ласка, купуйте. І тому для нас було стратегічно важливо показати, що, по-перше, open washing – це не хороша штука, яку робить уряд, наприклад, і покриває це, та, закриваючи очі на таку недоброчесну поведінку розпорядників, і що виконувати закон треба в повному обсязі. Наш постійний тиск і публічний, в тому числі завдяки нашим і медіапартнерам, результатом своїм мав те, що, я сподіваюся, що в серпні 2019 року Міністерство юстиції прийняло інший наказ, яким вже передбачило оприлюднення у форматі відкритих даних практично всього єдиного державного реєстру. І ми вже такі в собі втішилися, думаємо, о, нарешті будемо мати весь єдиний реєстр у форматі відкритих даних. І тому ми одразу ж
в вересні написали запит в Мін'юст. Надайте нам, будь ласка, по відповідності до вашого нового наказу весь реєстр. І що ви гадаєте? Ми чекали практично місяць, щоб Мін'юст нам зміг надати все тих же 30% ЄДР. Тобто вони порушують тепер навіть свіжий внутрішній свіжий наказ про перелік полів єдиного державного реєстру фізичних і юридичних осіб. Тобто тут якась така дуже Міністерство юстиції, яке покликано бути таким собі прикладом того, як дотримуватися прав, так? Вони повинні показувати приклад того, як захищати ці права, як бути відкритим. І так інше, але ми отримуємо такий якийсь дуже сумнівний підхід до реалізації обов'язку держави оприлюднювати і надавати у відповідь на запит публічну інформацію у формі відкритих даних. І ще хочу зауважити, що саме цей реєстр, він є надзвичайно важливим для сервісів, для аналітики, для журналістських розслідувань, в тому числі у форматі відкритих даних. Я думаю, Сергій Мільман, у якого бізнес побудований на даних, він може сказати, а чому вас не влаштовує ось ті дані, які дає безкоштовний, через безкоштовний запит, чи цих 30%? Чому ми, от як спільнота, так виступаємо проти такого неправомірного обмеження? Да, ну, по-перше, хочу подякувати власне всім учасникам, які зараз приймають участь в цій боротьбі за відкриті дані. І хочу пояснити, власне, чому саме U-Control приймає участь в цьому. Ну, по-перше, U-Control – це якраз аналітична система, яка працює з відкритими даними і яка допомагає пришвидшити аналіз цих даних, які, звичайно, якщо просто дивитися як на дані, без аналітики, надзвичайно складні. І це унеможливлює прийняття якихось рішень. І ми розуміємо, що для адекватної аналітики вони мають викладатися в якраз машиночитаємому вигляді. Тому що тільки так можна їх обробити, віднайти якісь паттерни, залежності і розробити якусь аналітику, яка може бути корисною суспільству, користувачам, які, наприклад, перевіряють благонадійність компаній або проводять економічні розслідування. От якщо брати конкретні приклади, чого не вистачає в цьому маленькому наборі даних, які викладаються, да, в ньому не вистачає, наприклад, власників із адресами, які дозволяють проводити економічні розслідування і розуміти, яка людина стоїть за певною, наприклад, тендерною зрадою, або відслідковувати якісь зміни цих компаній, які можуть дозволити, як я вже сказав, проводити там або створювати аналітику, або створювати якісь дослідження, які можуть бути цікаві суспільству. Тому надзвичайно важливо, щоб згідно закону вони викладалися в належному вигляді. І тут немає сенсу спекулювати, тому що будь-яка людина може скористатися сервісом того ж Мін'юсту і особисто подивитися цю інформацію, тому що людина не може осягнути всю цю інформацію, яка знаходиться в цьому реєстрі. Вона може подивитися тільки конкретно одну компанію, але вона не може побачити, наскільки ця компанія співставляється з іншими, наприклад. Тобто не може провести якийсь там порівняльний аналіз, тому що не володіє всією цією інформацією. Тепер щодо того, наскільки це технічно можливо. Ну, це абсолютно технічно, на мій погляд, реалізуємо розпорядником. І, як на мій погляд, там зробити цю штуку можна там за 2 дні. А замість цього вони постійно говорять або про те, що це технічно неможливо, або що це не передбачено законом, або що ми це зробимо колись. І ми якраз сьогодні от почали дискутувати перед початком цієї панелі про те, що от дуже дивно, що сучасна країна, в сучасній країні ми маємо роки витрачати на те, щоб довести розпоряднику, що треба викладати відкриті дані в нормальному вигляді для того, щоб з ними можна було працювати і створювати аналітику. Тобто на який прогрес взагалі можна розраховувати, якщо такі прості речі вимагають років, про яку, ну, взагалі діджиталізацію чи модернізацію чогось можна говорити, якщо банальне відкриття інформації, яка вже прописана в законі, вимагає роки.
ну, дивно. Ну і я ще хотів сказати щодо того, якраз мене запитувало щодо того, а як же можна отримати повністю зараз цю інформацію? Ну, якщо купити, то, наприклад, навіть середня компанія U-Control, середня з точки зору розміру компанії, ми не можемо собі дозволити зробити таку кількість платних запитів для того, щоб отримати всю цю інформацію в реєстрі на комерційній основі. Незважаючи на те, що ми підключили цю API-шку комерційну і отримали, і отримуємо там інформацію там за мінімальним пакетом, я не пам'ятаю, здається, це там 20 чи 30 тисяч запитів на місяць, то, звичайно, цього не може вистачити для того, щоб, наприклад, навіть протягом року викачати цю інформацію і отримати її в повному обсязі. Звичайно, ми могли б купити найбільш дорогий пакет. Здається, мільйон гривень коштує. Да, але це має вже досить дорого, і ми собі цього дозволити не можемо. Нам простіше, використовуючи скрипти, отримувати цю інформацію через безкоштовний запит сайту Мін'юсту. І чи це логічно, що для отримання відкритої інформації ми маємо проходити такі перешкоди і створювати якісь технічні новації, от, щоб оцей простий процес перетворити на такий складний. І наразі зараз, наскільки я розумію, Мін'юст в змозі це зробити, опублікувати цю інформацію. Наскільки я розумію, особливих технічних перешкод немає, і тут лише, здається, якась воля необхідна відповідним очільникам для того, щоб це зробити. Але користі від цього буде досить серйозно, тому що, по-перше, я не хочу сказати, що доступність цієї інформації, вона ще спонукає інші колективи, інші команди почати з ними працювати. З'являться додаткові сервіси, додаткові якісь ініціативи, які будуть створювати додаткову вартість до цих даних. І державі від цього буде надзвичайна користь. Тому я вважаю, що це треба підтримувати, і якщо цю прес-конференція почує якісь очільники, я сподіваюся, що вони зроблять відповідні висновки. Дякую. І я тільки зацитую по пам'яті, що сказав окружний адміністративний суд міста Києва в листопаді цього року після розгляду, під час розгляду нашої справи в своєму рішенні. Він сказав, що Міністерство юстиції України грубо порушило наше право спільноти, яка займається відкритими, та те байдуже будь-якої людини, грубо порушив право на доступ до публічної інформації у форматі відкритих даних тим, що вони оприлюднюють і надають тільки 30% від того, що мало би бути оприлюднене. І те, що він вважає такі дії щодо обмеження доступу до єдиного державного реєстру Міністерством юстиції протиправними, грубо порушив і протиправними, і він навіть суд вийшов навіть через наші позовні вимоги і зобов'язав Міністерство юстиції таки надати нам у відповідь на запит весь єдиний державний реєстр фізичних і юридичних осіб, чого ми дуже чекаємо. Наразі нам не приходило повідомлення про те, що Мін'юст планує оскаржувати ці речі. Ми навіть оце та маємо 30 днів, і я дуже вірю, що він оскаржувати не буде, а таки розпочне діджиталізацію, яку оголошено в нас в країні, побудови держави в смартфоні. Розпочніть, будь ласка, побудову держави в смартфоні з виконання закону України про доступ до публічної інформації. Як мінімум, оприлюднюйте і оновлюйте, надавайте на запит єдиний державний реєстр в повному обсязі, як ви зобов'язані робити це за законами України. Я, в принципі, у вас є ще щось додати? Є щось тут? Можливо, є запитання? Так. Володимир Кондрашов, Інтернет.UA. Запитання наступне. Зараз, ну, перше, вітаю з перемогою. Друге, з 28 числа є проблеми з доступом, власне, до набору відкритих даних ЄДР, який розміщений на порталі публічних даних. Як це впливає, власне, на роботу, власне, U-Control? Якщо чи відчуваєте ви в цьому проблему, власне, на роботу активістів, які не можуть собі дозволити купити ці дані, і чи пов'язано це, можливо, з вашим рішенням суду? Чи пов'язано це з тим, що, можливо, зараз Мін'юст якраз збирається викласти ці всі дані в повному обсязі, і тому зникають те, що є. Так, дякую.
Ну, я можу сказати від спільноти, та ми вже вдруге, здається, спостерігаємо те, що історичні дані єдиного реєстру випадково зникають з єдиного порталу відкритих даних. Що це значить? Це значить, що робити якесь порівняння, наприклад, двотижневої давності реєстру і свіжого реєстру неможливо, якщо ви не встигли викачати. А тут треба знати, та, що треба очікувати, що може зникнути весь реєстр, ну, історичні дані мають це на увазі. А чому вони важливі? Тому що, а як відслідкувати зміну власності? А як відслідкувати зникнення якогось підприємства чи підприємця з реєстру? Тобто це надзвичайно важливі дані ці історичні. Чи пов'язуємо ми це з нашим судом? Скоріше за все, ні. Це питання, ну, ми хочемо вірити, що це технічне питання, та, і воно буде вирішене найближчим часом, як нам обіцяли і в Міністерстві цифрової трансформації, і як виправдовується Міністерство юстиції. В будь-якому випадку ми очікуємо, що вже повний реєстр не буде зникати. А ми будемо це контролювати і повідомляти про такі випадки, сподіваємося, технічні проблеми зі сторони Мін'юсту чи Мінцифри. Ну, з точки зору U-Control, це, власне, якраз можливість перевірити благонадійність того ж контрагента. І ця інформація, вона в тому числі характеризує певну діяльність цього контрагента. А тепер давайте уявимо, що пізніше, через місяць, два-три, якась компанія через своїх адвокатів подадуть позов на U-Control, спираючись на те, що ми показуємо певну недостовірну інформацію. І підтвердити ми її не зможемо, тому що вона видалена з датового FUE. Ми вже стикалися з ситуаціями, коли, мені здається, все-таки через корупційні дії видалялися судові якісь рішення, і потім адвокати подавали позови на U-Control щодо того, що ми показуємо недостовірну начебто інформацію, цих судових рішень немає прив'язаних до компанії. Тому для мене це теж надзвичайно важливо і для нашої команди, щоб вся ця інформація постійно зберігалася на датовому ФІІ. При тому, що ми вже навіть спостерігали зміни, які вносяться в такі документи, це теж в такі бази даних. Так, от, наприклад, я зараз привів конкретний приклад, що видалялися судові рішення судового реєстру. І так само вносилися зміни в архів, які викладаються на дату ГОФІ по судових рішеннях. І ми вже це відслідкували навіть такі ситуації. Тобто те, що зараз Мін'юст вже двічі не виклав цю інформацію, це два дуже негативних моменти. По-перше, тепер можуть з'явитися не дуже добросовісні компанії, які будуть вимагати видалити якусь інформацію історичну про себе, яка буде їх певною мірою прив'язувати до чогось токсичного. А з іншого боку, видаляючи таку інформацію, знову ж таки створюємо перешкоди для створення якихось аналогічних продуктів, які працюють з цими даними, які можуть в історичній перспективі зробити певний аналіз і надати якусь додаткову вартість. Тобто ми створюємо перешкоду, якщо навіть U-Control зберіг цю інформацію і вона не втрачена взагалі для суспільства, вона є і можна там подивитися, то іншим її знайти буде вже неможливо. Її просто немає в подальшому. Дякую. Дякуємо дуже. Чи є ще запитання? Ні? Дякую. Я хочу ще раз подякувати пані Тетяні, пані Людмилі, подякувати нашій спільноті, тому що це наша спільнота складається з більш як 40 представників і представниць бізнесу, аналітиків, аналітикинь, активістів і активісток, які займаються питаннями відкритості, доступу до публічної інформації у форматі відкритих даних, відкритого коду. І ми плануємо в наступному році активно працювати, в тому числі в напрямку впливу на державну політику в сфері відкритих даних. Будемо намагатися просувати пріоритетні набори, які потрібні для оприлюднення, потрібні для того, щоб сервіси працювали, щоб аналітика працювала, щоб антикорупційні розслідування працювали, тому що в нашу спільноту входять в тому числі і антикорупційні проекти, такі як Бігус.Інфо, Дозоро спільнота, і просто люди, які займаються, наприклад, допомогою агросектору в боротьбі з рейдерством. Тобто це ці дані, які надзвичайно важливі. І я хочу ще сказати про те, що ми ще, ну, чим ми ще займаємося,
такі дані є дуже важливими для нашої спільноти, і ми вважаємо для розвитку екосистеми і політики відкритих даних в Україні. Це так, як вже пані Тетяна наголошувала, ми зараз в судових тяганинах з Державною архітектурно-будівельною інспекцією. Чому це дуже важливо? Тому що в Україні дуже багато будується нового житла, люди не знають, що це за житло, які там дозвільні документи є, чи вони не куплять кота в мішку, а потім будуть намагатися роками відсуджувати вкладені кошти. І тому ми хочемо отримати доступ до публічної інформації з реєстру дозвільних документів Державної архітектурно-будівельної інспекції в форматі відкритих даних. Чому це необхідно? Для того, щоб і аналітики, і аналітичні інструменти, і бізнес-інструменти могли це використовувати для надання інформації у зручному режимі людям, бізнесу стосовно новобудов, наприклад, або інших будівництв, реконструкцій, які відбуваються. Надзвичайно важливим є доступ до публічної інформації кадастрової карти України. Ну, я вже казала про рейдерство в аграрному секторі, але це не тільки це питання, тому що доступ до публічної кадастрової карти дуже важливий є для відслідковування змін розмірів земельних ділянок, передачі цих земельних ділянок на незрозумілих підставах. І ці дані є дуже важливі як для антикорупційних продуктів, так і для бізнес-продуктів, для планування, наприклад, розвитку територій. Особливо це важливо і для об'єднаних територіальних громад наразі. І взагалі навіть для місцевої влади дуже важливо мати дані з державної кадастрової мапи, тому що наразі в нас така якась виходить держава в державі. Так? Державна кадастрова карта живе своїм життям. І наступний фокус нашої діяльності, нашої адвокаційної роботи, це те, що ми намагаємося зараз переконати нашими зверненнями і от завдяки таким публічним заходам Державну податкову службу, а також уряд України в тому, що фінансова звітність підприємств України теж має бути доступною і оприлюдною в форматі відкритих даних, як відкритість її передбачена законом України про бухгалтерський облік. І вже кілька років цей закон діє, і запитами точковими запитами цю інформацію можна отримувати з одних податкових служб обласних, з інших обласних податкових служб неможливо отримати цю інформацію, маю на увазі фінансову звітність підприємств. Але ми все ж таки зараз дуже сподіваємося, що уряд, який планує діджиталізацію держави в смартфоні, розуміє важливість цих даних фінансової звітності для розвитку бізнесу, для боротьби з недобросовісними, недоброчесними підприємцями, для кращої роботи з бенефіціарними власниками, щоб розуміти, чи вони є фейкові чи ні, щоб розуміти загрози відмивання коштів чи уникнення від сплати податків. Ця інформація дуже важлива як для держави самої по собі, тому що відкриті дані потрібні в тому числі і для держави, так і для бізнесу, аналітиків і розслідувальних проєктів. Тому наша робота творча, в тому числі, бо ми намагаємося створювати та нову якість політики відкритих даних, але так само і адвокаційна, ми намагаємося і через суди, якщо вже не виходить по-іншому, так доказувати наше право, гарантоване законами, підзаконними актами, Конституцією, право на доступ до публічної інформації у форматі відкритих даних. І я думаю, що по Державній архітектурній будівельній інспекції, по іншим судам, ми будемо інформувати наших підписників нашої сторінки Open Up Ukraine, а також наш Open Up за все відкрите. І також можете відслідковувати новини на нашому сайті openup.org.ua. Дякую вам всім дуже. Побачимося скоро. Сподіваюся, з хорошими теж новинами. Дякую.